ми прибули, господарю, до вашої хати. Хоч і мова, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ми милі проживали. Чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ми милі проживали і біди не знали. А тепер ми, господарю, будемо відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Тарара, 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 тарара. Tarara, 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 tarara.